Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber, де плиточники обмінюються досвідом, і спілкуємося між собою. До вашої уваги деяка інформація про слайдер для фасочки, для кута 45 торгової марки D-Star. Слайдер називається Super Pro. Це зовсім нова модель, яка тільки нещодавно з'явилася на ринку. І, на жаль, вже є нарікання, причому критичні нарікання. Зараз я вам розповім. Тому я не рекомендую зараз купляти цей пристрій, поки D-Star не виправить ці недоробки. Звісно, недоробки бувають різні. Бувають такі, на що можна закрити очі, а є такі, на що не можна закривати очі і треба знімати його з виробництва або доробити. Це моя особиста думка. На жаль, компанія D-Star випустила прилад, який не перевірила повністю на всіх режимах, довго. Тому, на жаль, я зараз його перестаю продавати і буду чекати слідуючу версію від D-Star. Що з собою являє цей слайдер? Щоб ви розуміли, які тут у нього є недоліки. Це ось такий пристрій. Тут стоять підшипники. В підшипники вкручується фланець кутової шліфмашини і між ними стоїть диск. Звісно, перше, що кинулось мені в очі, коли почали працювати, були слідуючі моменти. В зв'язку з тим, що соосність тут нереально її виставити, тут невеличка була вібрація. Звісно, ця вібрація теоретично може пошкодити кутову шліфмашину в майбутньому, але це тільки теоретично. А практично вона тільки, як на мене, давала невеличку вібрацію при русі, що просто дратувало. Але, в принципі, він працював. Слідуючи, оцей кожух, який є, він закриває плиточнику огляд. Звісно, деякі плиточники, вони просто знімали цей кожух взагалі. А як ви бачите, кожух стоїть так, тобто він не зніметься, треба відкрутити кутову шліфмашину, щоб його зняти. Але коли знімаєте кожух, ви бачите, що якщо щось вилітає з-під диску, воно летить під прямим кутом і немає ніяких перешкод, і можна запросто пошкодити і очі, і все завгодно. Тому категорично я би не радив працювати без кожуха, але плиточники такі люди, що вони не завжди дослухаються, і навіть професіонали. Тому, звісно, я просто тоді радив поставити більше світла, щоб можна було бачити, в принципі, цей диск, де він там ріже цей кут 45. Але це ще не все. Як з'ясувалося, більш глибокі є нарікання на цей слайдер. Які нарікання глибокі? Перше нарікання, яке критичне, як на мене. Ось це кріплення, бачите, воно тут підварене на 3 цяточках. Але, хлопці, ви ж D-Star, у вас же що, сварочних апаратів немає? Чи вони неякісні? У людини, зараз я покажу, в процесі роботи вона відлетіла. Оця вся причандала. Він, щоб ви розуміли жах цієї історії, це частини цього хламу. Щоб ви розуміли жах цієї історії, він різав плитку великогабаритну, не різав, а знімав фасочку на довжину 2,80. І у нього пошкодилась, є фотографії, є відео, як я там прикладу, як пошкодилась ця плитка великого формату. Ці плитки, 8 штук, у нього було підрахунок. Тому йому прийшлося не казати замовнику, а робити відновлення цього сколу величезного, який він зробив, за допомогою, там є приспособи, за допомогою яких він відновив. Слава Богу, ця плитка не розламалася.
Він її поставив в такому місці, що не буде бачити замовник, але він міг би влетіти із-за вашого інструменту не тільки на 10 тисяч гривень по вартості тої плитки, а головне це безпека. Ну яка тут може бути безпека йти мова, якщо воно, дивіться, як воно, вони що, приклеїли, на чому це вони? Це ж не зварювання, я не розумію, що це таке. Вибачте, слідуючий недолік, який виліз. А слідуючий недолік був наступний. Це стосується не тільки цього майстра, а й інших майстрів. Якщо ви знімаєте кут 45 в тонкої плитки, там 6 мм, то у вас, виходить, ви знімаєте тоненьку полосочку. І вона розламується через кожен сантиметр, і нема питань, вона висасується в цей пиловідвід і, в принципі, не заважає. Але якщо ви ріжете щось товсте, якщо ви берете велику фасочку ви робите, то у вас виходить кусочки не маленькі, а великі кусочки. Ці великі кусочки попадають в оцю трубу, там вони заклинюються, їх підгортає і вони попадають знову під диск, що приводить до ударів. Як на мене, зовсім не продумана тема цих кусочків. Давайте порівняємо. Хлопці, якщо ви щось робите, вам вже треба вивчити конкурентів. Дивіться, ось ваш конкурент, це Вегран. Дивіться, як у нього пиловідвід розташований. Кусочок, якщо довгий, відпадає. Звісно, він вилітає або вліво, або вправо, або звідси. Тут купа місця, щоб вилетів той кусок і щоб він не приводив до удару. Слідуюче. Дивіться кожух, відкритий кожух, шикарно видно, що ви ріжете. Цей кожух від рідної кутової шліфмашини, якщо щось відлітає, воно не летить прямо, воно не летить навіть в бок, а воно летить під таким кутом і є сподівання, якщо кусочок диска відломився, що він не попаде в очі. Звісно, в мене є нарікання і по Веграну. Нові слайдери, він почав ставити кожухи прямі. У них немає загортання, як у рідної кутової машини. І тому, звісно, викид, якщо буде пошкодження диску, або плитки, або чого, може бути прямо перпендикулярно до диску. Але це не по прямій, це також, скажімо так, зменшується ризик пошкодження очей, ну, обличчя і всього іншого. Звісно, найкраще рішення, найкраще забезпечення захисту – це ось такий кожух. Але такий кожух не дозволяє бачити, ну, люблять плиточники дивитися, а який же кут і як воно, яка товщина зняття фасочки. Тому звертаюсь до Дістар, прошу цей слайдер, як я так розумію, їх треба відкликати, щоб вони не пошкодили як чиєсь життя і здоров'я. Прошу зробити його, скажімо так, ну, ви самі розбираєтесь, хлопці, як його зробити так, щоб воно не виходило з ладу і щоб мені безпечно було продавати. В першу чергу вам безпечно треба, щоб продавати такі прилади. Так що, вибачте, що така інформація, але що маємо, то і доносимо до вас. Тільки правду. Всього найкращого. До речі, для москалів інформація. Россияне, если вы смотрите мой канал, пошли вон с моего канала, пошли вон с моей страны. К сожалению, вам уже бесполезно что-либо объяснять, поэтому просто пошли вон отсюда. Всього найкращого, слава Україні, ми переможемо!